если они выйдут уже таки первым составом, все звезды выйдут, вы этого не боитесь? Да нет, будет наоборот интереснее играть, что-то. И болельщикам будет, я думаю, интересно смотреть. Нас, я думаю, это вообще никак не пугает. То есть второй такой номинальный Наполи вас уже не хочется видеть, да? Хочется первую команду видеть? Ну, мне, в принципе, мне все равно. Первая команда, вторая. Это их не проблема. У нас свои задачи на эту игру, и мы летим туда и решать. Неаполь – город Марадоны. Вы Марадону любите или Пеле лучше всего? Я не знаю, у меня другой кумир. Не Марадону? Не Марадону. Я защитник, мне как бы нападающий. Да, мне он, как бы, я смотрел его игры там, много раз там, смотрел там, его исполнение. Но не являюсь его там, большим поклонником. Спасибо большое. Спасибо большое. Игнас Наполи, как считаешь, в другом ключе совершенно скажется, чем по-другому? Ну, я думаю, что так. Наполи здесь, можливо, будуть більш серйозно шляхи фітнес, можливо, вони нас так не сприймали так серйозно, але наразі ми показали їм, що це команда за Дніпро і як вона може грати футбол. Ну, якусь грубость зі сторони, готуєшся зі сторони там, імпровізації? От, или жорсткого футболу? Ні, ну, розуміється, що завжди ми настраємося на хороший футбол, так само, як і десь і в технічному плані, і десь не брати по руку, і на рахунок якоїсь грубості. Ну, у нас завжди футболіст, не тільки від італійських команд. Звичайно, хочеться, щоб було поменше, без, скажімо так, єдиноборств футболі важко. Самому доводилось вже грати проти італійських команд? Ну, звісно, не про Петровську. Не про Петровську. Не вважаю Наполі, не вважаю Наполі. Про італійських? Ні, думаю, це перша команда італійська. Якби була така пропозиція пройти до Наполі, погодилась би? Була. Якби ні, була. Ну то можна говорити, що там буде, що через себе, то можу говорити, наразі я граю з Дніпра і все, що сказано. Нічия вас влаштує в цьому полі? Ну розумієте, якщо зразу налаштовується на такий результат, то чревато, скажімо так, послідовно. А ми, звичайно, йдемо за перемогою і хочемо показати хороший футбол, звичайно, здобути ручки.